a try? Watch me, kiddo. Вітаю, шановні, до вашої уваги гра від українських розробників Trail Out. Трейлер ви вже подивилися, в принципі розумієте, що там відбувається. Коротше, давайте так, я вам розкажу, навіть не так, не розкажу, а зачитаю те, що пишуть самі розробники, що в їхній грі є. Так, гра українська, нагадую, вийшла вона 7 вересня 2022 року. Тож, давайте я вам швиденечко, по можливості скорочу те, що вони писали. Коротше так, у нас є можливість до 50 машин мати у грі. Різні класи, різні роки, різний стан. 50 різних трас, 8 різноманітних режимів. Так, де тут у нас? Системи бос-битв, дуелі з ними на власних трасах і пригонах. Ще є можливість додавати свою власну музику у плеєр гри. Тобто не стандартно слухати, а можете накидати прямо там у грі свою музичку з папочки. Закинули і погнали. Це прикольно, я вважаю. Так, є система фанатів. Отримуєте за їхні дії під час перегонів та різні забаганки фанатів. Там є вплив аудиторії на вас. Плюс можна грати до 4 людей на одному ПК. Ну, є ще джойстики туди-сюди, коротше. Тобто ви в 4 можете сісти, ПК на 4 частини поділили, як хочете. Хочете циркулем, хочете ножиком, коротше, може просто візуально. Так, режими гри, там аж 8 штук, там і кільцеві перегони, і перегони на яких картах, коротше. Де можна все ламати, все трощити, є дуелі, є, коротше, бійки з босами, є перегони з босами, є там всякі приколюхи несподівані на трасах, типу, хтось там переслідує чи підрізає випадково, або там розгашують. Ну, ви бачили, там з літака, коротше, гасили по автомобілях. Ну, нормальні перегони, коротше, жесть, виглядає все дуже жорстко, і опис доволі жорсткий, насправді. І це, нагадую, українська гра. Так, ще у нас, давайте, коротенечко я докину. І підемо подивимося, що там на трасах відбувається. Коротше, пошкодження автомобіля до незрозумілого шматка заліза, можливість втратити колеса, вилетіти з вікна і навіть вибухнути. Причому сидячи прямо на стулі. Збірка машин з нуля по запчастинах на звалиці, отримуючи ліцензію від босів під час проходження кар'єри. Поліпшення автомобіля, кузов, двигун, колеса, закис азоту, фарба, номерні знаки і все інше те, що вам натяк не треба. Сюжетна кампанія у вигляді перегонів та сюжету у вигляді сцен на движку гри з персонажами, битви з босами в особливих подіях. Ну, змінити там вигляд водія то таке, покращений гараж, дивитися списки та рекорди лідерів, ну, то не дуже важливо, ну, деякі заморачені, справді. І те, що я ще раз нагадаю, можна парати на ПК аж 4 людини одразу. Я не знаю, як це робиться. Хтось там на ВАСД, хтось там на стрілочках, коротше, і два ще, мабуть, на джойстиках сидять. Ну, десь так, ну, я не знаю, як це, ну, реалізувати. Це треба мати, мабуть, якийсь нормальний моніторчик, щоб всі бачили, що відбувається. Ой, жорстко. Так, ціна, до речі, в неї, ну, зараз скидки нема, без скидки вона коштує 300 гривень. Там ще є додаткові, скажімо так, бонуси, які можна окремо отримати у Стімі. Там парочку, коротше, безкоштовних, ну і інші там за гроші, там доходить аж до 500 з копійкою гривень. Десь так.
Що ж, ну а тепер давайте підемо в гру, покатаємось, подивимося, що там відбувається. Так, машинки я вже показав, показав. Ну, ну підемо на перший, коротше, тут є траси. Окей. До речі, ми граємо за Михалича, ви його бачили, він стояв нам біля машини. Не просто якийсь рандомний, типу ноунейм, коротше, а Михалич, до речі. Ви тепер Михалич, якщо будете грати. Так. Руйнівні гонки на великих картах. Будь першим для виживання. Та, забув сказати. Тут головна ціль не скільки перемогти, а скільки вижити і перемогти. Отак от, там є маленькі уточнення, треба дожити ще до фіналу. Гонки на одному типі автомобілів, ліквідуйте більше кандидатів. Ага, знищення конкурентів і перемога твоя. Намагання машин на рахунок, дербі, прикольно. Руйнівні гонки на великих картах. Раш-станція. Перехрестями політайте з вікна та заробляйте очки. Трюки. Давайте якусь. Блін, я всі не подивлюся. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я всі не подивлюся. Давайте якісь такі рандомно виберемо. Руйнівні гонки, ну яка. Давайте руйнівні гонки. А тут виживання. Ну, це не дуже цікаво, типу, на однаковому типу. Тут знищення. Ну, Destruction Derby фактично тільки на... Давайте це. Фінішуйте першим, три кола. Лос-Анджелес вулиця. Окей. Знайди точки активації на кожній карті. Так. Ага. О, збив. Ой, вибачте. Оба. Так. На-на. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Хана машині. У-у-у. До речі, то можна міняти. Ніхера не виш. Можна отак. Можна. Де я взагалі? На, сліпстрім. О, так навіть краще. Погнали. Та куди? Де? Руйнація. Повна. А, це я з бампера дивлюся. Ясно, то була карта. Ух, йо, я розворотив. Зламав. Так, тут наші проїжджали, я бачу. А куди? Туди, ясно. Що там відбувається? Хто бомбанув? Так, я ще живий. Йохані, двері. Ні, ну, в принципі. Це що? Не туди. Можна і так. Не-не-не-не-не, так, у нас перевертаємось, окей, відновитися не вийде, але хоча б перевернутися можна. Так, нагору, чи три, ага, на, ооо, там народ щось очкує трошки, ну я їх розумію, фіга тут щось відбулося, воу. До речі, тут є нітро. А, нема в мене нітро. Слухай, можна... Стривай, все одно руйнація, та? А ну... На-на! Новий рекорд. Я рекорд поставив. Так, туалети. Хто там? Фу, блайні все. А сюди можна? По магазинчику. А ну... На, люди аж попригиналися. Ні, ну прикольно. Так, а ну. О! Бачили, чувак полетів? Офігеть, там мене вже обігнав цей літер. О! Де я, хто я? Стривайте. А відстань. Я ще... Друге коло доїхав, вони вже закінчують. Ай-яй-я! Іван, камрад, пішов в дупу. Сука така. Воу-воу-воу. Та тихо, фрау Убер, обережніше. Воу. Схоже мені ге-ге. Капехець. Ну, чуваки жорсткі. До речі, стій.
покажу, давайте. Ось є моя музика, можна закинути зі своєї папки, коротше, музичку сюди. І грати її, а не ту, що ти стандарту. І так, фоторежими, це самі розберетеся. А, тут є поведінка щі. Відносно, короче, агресії до вас. Жорстку реальність або хорошу аркаду. Зараз хороша аркада. Капець. Якщо я поставлю жорстку реальність, мені просто, мабуть, на старті грохну з пістолета. А можна мені? А ну. Уй-я. Ух ти, там скільки машин. А в воду? А ну. Все. Йо-май-йо, оце точило в мене. Так. На-на. Руйнація дає гроші, якщо що. О, хорош! Давай! Давай! Я застряг. Погнали. Контрольна точка. Третій круг. А сюди що? А, сюди машини стоять. Так, чуваки там підрізали. Ага. Блін, я хотів... А можна ще раз? Я на цих фонтанчиках, мені сподобався цей прикол. Блін, я на них не наїду, мабуть, а ну. Розганяюся. Ні, ну, блін, а де отой, який мене підкинув? А, он, він здоровий. Шикардос. Я вам скажу так, я не фанат гоночок, но оце прямо шикарно. Просто шикарно. На-на. Все поламав. У мене є фанати. Файний стрибок. Ова. Це мій перший заїзд і в мене вже 5 з хером тисяч фанатів. Стриває там що? А ну, я ще живий. Фани. Оба. Сюди можна? Давай. Треба ж траси вивчати. А як ще перемагати будеш? Так, а бомжів тут нема. Там були бомжі. Стривай, там бомжі були. Мужики. Та блін. Давай. Та вирулюй. Михайлович, тримайся. Оу, я бульдозер. Трішки вперед. Воу. Нехтування. Не пристебнувся. Тимчасова неповага. Я людей позбував. Все, мене не поважають. Але плюс 150. Вова. Майже красиво. Нічого не було, ви нічого не бачили. Так. Погнали. Фінішуємо і подивимося, що вийшло. Вийшло. Destruction Derby вийшло. На. Оце тоді, мабуть, воно і бомбануло нас на цьому. Все? Доїхали? Доїхав. Фініш. Фініш хім його, коли він людей побивав нахід. Поразка, восьма позиція. Та я знаю. Я не для цього заходив. Так. Ні, ніяких рестартів. Я хочу дізнатися, що буде далі. Праубір. Натисні будь-яку. Ага. Давайте іншу тачілу. Слухайте, давайте тут була шикарна... Ні, не таксі. Оце. Так, подвійний... Де оце воно? Та куди? Ну, блін, та який... Як вийти? Крос. А, це на цій трасі ганяти. Ясно, вона прив'язана до траси. Ні, я стрива, я не хочу. Я не хочу, дай. Стривай, тоді давай знову першого. Так. Будь першим для виживання, каньйон. Один тип. Ліквідувати більше, змагання машин на рахунок. Руйнівні гонки. Оце, давай глянемо, що це. Потрапте ближче до центру, потрапте ближче до центру і Дартіс. Окей. Ой-ой-ой. Ви серйозно? Може, не треба? Так, стривай.
потрапити якомога ближче до центру. Чим ближче, тим більше очок ви треба. Пам'ятайте, чим більше ви рухаєтеся в повітрі, тим більше X-бонус ви втрачаєте. Уа-ха-ха-ха! Оце я розумію гра. Оце гра, оце прикол. Давай. Так, стрибок з автомобіля на Єшку. А є в мене азот? Ую! А там ще можна було рухати тіло. Нулячок, я знаю. Я зараз намагаюся зрозуміти. Ну, а далі що? Так. А ну рестарт. Світова статистика. Ні? Давай рестарт. Та, я хочу, давай. Нема в мене прогресу, в мене нулячок. Там в польоті показали керування. Розганяюсь. Стривай. Там можна... А як ви це робите? Мені ж цікаво, блін. На фініші. 704 бот набив. Ага. А що наступний? Тачка прикольна. Мені подивитися, як це робиться. А він не долітає. Я не знаю, як розігнати машину, щоб вона долітала. Этот, ну, ви зрозуміли. Та давай, останній. Просто як підняти його вище в повітря? Так, хто грав цю гру? Скажіть, як це робиться? Та куди? Та... Я не знаю, як долетіти нормально, типу. Ну, я взагалі, я то перший раз тільки влучив там от в кіне самий краєчок. Поразка, поразка, все, давай. Так. А оце... Це куди веде? Ага, це дозволяє обрати. Хантер, ліквідуйте більше. Будь першим для виживання, гонько на... Блін, а що? Ще раз зайти щось? Ліквідуйте, давайте ліквідуємо. Хілтаун. Ну це теж десь там, в Америці. Слідкуй за станом автомобіля, це впливає на його характеристики. Це зрозуміло, що впливає. Ой-ой-ой. О, поліція. Я... Так, ти мисливець-перехоплювач. За допомогою гаджетів ліквідуй машини кандидата або тарані. Кожна ліквідація приносить вам додатковий час і одне очко. Так, а як ліквідувати, показали ще раз. Там якась функція, типу, яка там щось... А ну, так, погнав. Ага. Наводиться. І підриває його. Угу. А як це робити? А які гаджети? Пастка, Емі. А як? На цифри, так? О! Я зараз сам ліквідуюсь! Пастка, шипи. Емо. Емо в мене нема. На-на. На-на. Мені б їх обігнати. Давай. І трічку. Опа. Ага, шипи працюють. Окей. Та твою ж ніхера там розворот. Я не вмію робити поліцейські розвороти. Треба їх якось обігнати та відлипнути.
Де вони? Куди вони поїхали? Прямо. Воу! Воу! Емі! Трамай, зараза. А то на тобі шипчики. Кандидат ліквідовано. Оба. А де? Куди я? Я вилітив натяк. А вони звернули, блін. Бульдозер. Тих-тих-тих-тих-тих-тих. Кандидат ліквідовано. Так. Бонус. Та йоханий час вмирати, я не хочу. А, це не мені. Так. А де вони? А, он він. Іди сюди, красунчику. На-на. Хорош. Туди. Сюди? Тих-тих-тих, куди-куди? Де? Хто? А, он. Пайний стрибок. Та блін, капець. Траса жорстка. Я не готовий до таких приколів. Я туди хоч іду? Я не запам'ятав. Там, здається, щас... Ага-ага-ага. Так-так-так. Я позалишаю парочку посточок. Так. Опа! Поліцейський розворот. Та блін, час вмирати. Кандидата ліквідовано. Десь хтось підірвався на моїх хеціх. Чи він сам вмер там? Я шипи понарозкидую. Так. І отут. Опа. Так. Так, шипи я порозкидав. Жесть, в мене машина роздовбана. Так, вони тут заворачували. Опа. Та, блін, ай-яй-яй, я там нікого не почавив. А, я такий, я можу. Я бачу, попереду там якийсь чувак несеться. Я його не здоганяю. Там, до речі, можна було підрізати дорогу трошки. Дріфтер. Дріфтер-хуїхтер. Ага, фінішую. Опа. Так, спокійно, щоб і працюють. Це не я, ага, згоден. Кандидата ліквідована. У мене зараз машина ліквідується натяк. А тут чисте повітря навіть всередині. Таймер. Я не всіх ліквідував. Прикольно. Поразка, 9-та позиція. Так. Ще якийсь Михайлович на першому місці. Алло. А що тут ще є? Джокер. Блін, гра прикольна насправді. Так, можна демку поганяти. Ну ви бачили, ось, демо-вершенко, що можна зайти поганяти по цим різним режимчикам. Себе випробувати. Якщо вам зайде гра, можете купити. Це українська гра. Тож не хвилюйтеся, все тут нормально, можете грати спокійно. 300 гривень і повні штани задоволення. Що ж, а на цьому все. Дякую за перегляд, забігайте ще.